Вітаю, дякую всім, хто до нас долучається, аби дізнаватися про найважливіше. Це програма «Шах і мат». Мене звати Олена Федоренко, і ми продовжуємо знайомити вас з історіями дніпрян, які наближають нашу перемогу. Сьогодні в гостях у студії людина з великим бойовим досвідом ще з 2014 року. Він одним з перших пішов захищати країну на фронт з початку повномасштабного вторгнення. Двічі отримав поранення. Заслужений журналіст України. А зараз старший офіцер служби по роботі з особовим складом 31-ї бригади Національної гвардії України Віктор Ожогін. Пане Вікторе, радий вас бачити. Вітаю, слава Україні! Вітаю, Олена, вас вітаю телеглядачів. Дуже радий вас бачити. Навзаєм, востаннє, пам'ятаємо, зустрічалися з вами тут у студії наприкінці минулого року. Тоді ви проходили реабілітацію після важкого поранення і після перенесених 8 операцій. Чи відновилися повністю? Як почуваєте себе зараз? Ну, можу сказати, відновився так. Повністю, на жаль, не можу сказати, але, в принципі, все нормально. Хожу, працюю, служу. Уже і пограв у футбол, так що... О, це чудово. Да. Втім, от за віком і за станом здоров'я могли би не повертатися. Втім, ви тут не в цивільному, ви у військовій формі і вже на новій посаді. От що вами взагалі рухає, що, де черпаєте ось цей запал енергії, позитиву і сили? Ну, ви знаєте, я така людина непосидюча. Мені важко було б сидіти вдома, наприклад, там на пенсії або десь працювати в цивільному житті там журналістом. І я вже звик якось до армії, пристосувався, ну, до цих всіх вимог там. І під час війни, знаєте, краще мені бути десь робити справу, чоловічу справу, ніж сидіти вдома і дивитись телевізор. І я казав вам тоді ще, що я, мабуть, помер би, якби сидів біля телевізора і постійно дивився там телемарафон або новини. Так що це не ваш. Краще служити батьківщині. Я розумію, що, можливо, вже напередку я б там не допоміг хлопцям, але в тилу так, от, допомагаючи в тій роботі з особовим складом, який є у нас в Національній гвардії України, то я вважаю, що є ще в мене сили, досвід, який допоможе їм служити нормально. Пане Вікторе, от після того, що вам довелося пройти, пережити Бахмут, Рубіжне, Соледар, запеклі бої, важкі поранення, як все ж почувається бойовий офіцер після майже 2 років так, в окопах на тиловій посаді? Чи відчуваєте, от, що це ваше, чи все ж думками все рівно рветеся туди до хлопців? Та звичайно, Оленка, звичайно, думками з хлопцями постійно перезванюємося, переписуємося в різних месенджерах. Ну, на жаль, я розумію, що напередку мені було важко там десь 5-6 кілометрів проходити, як ми доводилось нам бігати і проходити у повному спорядженні. Ну, а в тилу я ще маю сили і можу допомогти, звичайно. І тому я розумію, що цю роботу, яку я зараз роблю, хтось повинен робити. І, можливо, якийсь би молодий офіцер, який може повинен служити напередку, він би сидів в тилу і робив це. А так сиджу я, як журналіст, мені, як колишній журналіст, ну, колишніх не буває, ви знаєте. Так, звісно. Тому досвід є роботи такої. Ну, доводиться багато писати, сидіти за комп'ютером. Звичайно, розслідування, дуже багато роботи. Бо, на жаль, ви знаєте, і полеглі наші побратими, і поранені, і безвісті зниклі люди. І все це доводиться розслідувати, повністю писати, тому що на всіх цих людей, ну, особливо безвісті зниклих, родини їх чекають, все-таки є надія, хоч один шанс. І такі справи насправді дуже складно розслідувати. Дуже складно, доводиться дуже, і доволі доводиться їздити напередок, узнавати там, десь дізнаватись, шукати інформацію якусь. Бачите, така фронт постійно, він пересувається,
лінія фронту не може бути постійною, тому, на жаль, роботи вистачає. Роботи вистачає, так. Ваша бригада, до речі, однією з перших долучилася до рекрутингової кампанії. Зараз на вашому сайті є багато вакансій. Але тут питання, а чи є на них попит? Чи йдуть люди добровільно, чи все ж за повістками більше? Скажу, що не так, звичайно, багато йде, але все-таки є. Люди приходять, підписують контракт з Національною гвардією і йдуть служити. Дуже, дуже велика потреба в людях сьогодні. Ви бачите, що ті люди, хто разом зі мною пішов воювати з перших днів війни, вони вже втомилися і фізично, і психологічно, і тому виснаження потрібно. Виснажені люди, і потрібна заміна, потрібна, ну, я б сказав, така, може, не дуже вдала, що молода кров, в смислі, ну, люди, які можуть з честю виконувати ті бойові завдання, які стоять перед Збройними силами і Нацгвардією. Сьогодні це основна, людей не вистачає. Пане Віктор, от новий закон про мобілізацію і ось ті норми, які вимагають впродовж 60-денного терміну всіх чоловіків призовного віку оновити свої військово-облікові дані. Чи спостерігаєте ви певне пожвавлення в суспільстві, чи все ж люди, знаєте, затаїлися і чекають, а що буде після того, як цей термін закінчиться? Звичайно, пожвавлення є в суспільстві, поменшало людей на вулицях, можливо, менше машин, хоча щоб припаркувати машину біля каналу відкритий, я довго шукав місце, немає і не сьогодні. Тому все-таки, ну, люди поступово через резерв, там, через РТПК шукають, знаходять моменти, підходять, шукають якісь, думають, як же. Всі розуміють, що на цьому не закінчиться війна. І потрібно все одно. Але, на мій погляд, це треба було робити з першого дня. От з першого дня усі повинні були стати до військкоматів, записатись і чекати своєї черги. Щоб у держави була повна інформація про всіх чоловіків. Абсолютно. Так? З першого дня треба цю було роботу робити. А ми почали цю роботу робити в державі, на третій жаль, рік війни. На третій рік війни. Це просто запізно, але ж виходу нема у нас. Виходу нема, однозначно, усі повинні розуміти. І я наведу таку, можливо, сумну статистику, але лише 10% чоловіків призовного віку воюють. 90% ще й не воювали. Тобто їх треба готувати все одно. Їх треба готувати. Ви розумієте, ворог дуже, дуже серйозно, і не будемо переменшувати сили Російської Федерації, як би ми їх там не називали, але це не ті, знаєте, зеки чи мобіки, як їх називають там. Вони є літні підрозділи, які поповнюються. Вони теж не хочуть помирати. Хай, звичайно, у нас перевага, що ми на своїй землі. Ми захищаємо свої сім'ї, дітей, внуків, там, землю свою, рідне місто. Але вони прийшли нахабно, зайшли на нашу територію і з місією далеко не визволення. Ви ж розумієте, що ті ситуації Маріуполь, Буча, Ірпінь, де можна наводити будь-яке місто, називаєш на Донбасі, це вже просто їх нема там. Ні Авдіївки, ні Мар'їнки, нема навіть. Ні Бахмуту нема, ні Солідара, ну це Рубіжне, Сєвєродонецьк. Це просто жах там. От якщо б люди побували сьогодні, от цивільна людина побачила, що там сталося. І на Харківщині теж. Це просто, ну, це треба показувати не лише українцям, а всьому світу. І розказувати. І той фільм там «20 днів у Маріуполі» – це така перша ластівка, яка дала можливість людям в очі побачити, що відбувається.
Пане Вікторе, от повертаючись до того, що ті ваші побратими, які разом з вами з перших днів війни пішли на фронт, вони ж продовжують там залишатися втомлені, виснажені, як ви говорите, але не зламні. Демобілізація потрібна, на ваш погляд? Знаємо, що зараз у Верховній Раді зареєстровано відповідний законопроєкт, от звільнення людей з війська. Знаєте, щоб це було так розумно і прийнятно для всіх, яким воно має бути? Я вважаю, що не буде ніякої демобілізації. Тому що... А потрібна? Вона потрібна, але її не буде, тому що без тих досвідчених людей, які воюють, можливо, є такі люди, хто воює вже 11-й рік, є такі люди і 10-й рік. Я навіть не уявляю. Я 4-й рік на фронті, ну, як враховуючи там 14-15 рік. А є люди, хто повністю війну пройшов. І, ну, звичайно, у них там уже нічого не залишилось. Але вони потрібні для того, щоб... Ділитися досвідом. Ділитись досвідом, надати допомогу. Вони вже стають інструкторами, вони готують зміну. Розумієте, раніше людей готували там, приходили в армію тиждень. Сьогодні 60 днів треба пройти підготовку, щоб стати до війська, щоб зі зброєю захищати батьківщину. Тому нічого страшного немає. Люди, які навіть не служили, вони чудово служили. Мені вчора прислав мій товариш, з яким ми служили в 14-15 році. Я називу просто Кузьма, позивний. Він не служив у армії, але в 14-му році був одним із кращих у моєму підрозділі. А зараз він як істребітель танків, знаєте, він уже, не знаю, більше 10-20 танків знищив зі своїм підрозділом особисто. І сам, і... Це, власне, ті люди, яким демобілізація і не потрібна, які будуть до останнього на фронті, до нашої перемоги. Вони повинні бути, вони не підуть. Звичайно, якби сьогодні оголосили демобілізацію, частина людей би пішла додому. Тому що є такі люди, які потребують. Вони поранені, вони вже неодноразово поранені, у них немає вже... В когось зі здоров'ям фізично вже вони не можуть вже виконувати. Але я скажу, що є ще у нас служба і в Нацгвардії, і в нашому підрозділі, 31-й бригаді імені генерал-майора Олександра Радєєвського. Є підрозділи, які охороняють особливо важливі об'єкти інфраструктури. Це теж треба виконувати комусь цю зі зброєю в руках. Тому що, ви ж бачите, сьогодні ворог постійно вражає такі об'єкти і треба їх обороняти, щоб ДРГ не заходило, щоб не було там... До речі, які основні завдання та місія 31-ї бригади? 31-ї бригади. Ну, перш за все, звичайно, це оборона і стримування сьогодні агресора на передовій. У нас підрозділи виконують бойові завдання з самого початку війни. Це бойова бригада, але є ще підрозділи, які виконують і патрульну службу, несуть на по охороні важливих об'єктів і по охороні громадського порядку, тому що, ви розумієте, під час воєнного стану це потрібно робити, без цього не обходиться. У нас і вночі ми несемо службу, і вдень круглосуточно, і роботи дуже багато, тому що тому, хто хоче сьогодні допомогти, звичайно, милості просимо до 31-ї бригади Національної гвардії. Телефон ви побачите на екранах своїх. Приходьте у відділ кадрів, беріть свої документи особисті і спілкуйтесь. Знайдемо для кожного, хто хоче. Звичайно, насамперед потрібні гарні фахівці-інженери. Багато інженерної роботи, багато потребуємо фахівців, які вміють користуватися дронами. Літальні апарати у нас дуже багато зараз цього на фронті, і в тилу готують людей. Тому всі фахівці, хто хоче, хто має можливість, не сидіть і не чекайте. Тому що, ну, я кажу, всім чоловікам доведеться служити. Всім чоловікам, які, ну, призовного віку, у нас це до 25 років відстрочка, а потім
все одно доведеться воювати. Ми не здолаємо ворога, цього супостата, який вірвався в нашу країну, напав зненацька. Ну, зненацька не скажеш, ми з 14-го року ця війна йде. Я проти того, що називають третій рік там повномасштабного вторгнення. Насправді ж 11-й рік іде війна. Ми не можемо це не враховувати. Тобто треба було готувати завчасно. Шкода, що ми не перевели економіку з самого початку війни. Ну це вже справа державна, я не буду там зараз говорити про це. Дійсно, тому, про важливі речі війни ви буде. Говорите. Так, пане Вікторе, у нас назбиралося декілька запитань від наших глядачів. Ми вам їх покажемо і озвучимо. Якщо зможете, будь ласка. Будь ласка. Чи може статися так, що людину за рекрутингом взяли на певну посаду, а потім через якийсь час без її згоди перевели на іншу, зовсім недотичну з тією, що вона обрала? Ну, скажу відверто, в 31-й бригаді Національної гвардії України такого не може бути. Просто не може. Я не можу говорити за всі підрозділи, тому що, ну, все може тут бути. Тут ніякого обману немає під вухо. Так, людина точно обирає посаду, обирає, йде на неї посаду і наступне запитання: чи можуть людину після базової загальної військової підготовки одразу відправити на нуль? Тож теж скажу, що не може такого бути. І не вірте нікому, хто скаже, що відразу відправлять на нуль. Мінімум 60 діб повинні готуватись. Раніше я ж кажу, що це можна було пройти за тиждень, за три дні, за тиждень. Сьогодні у нас постійно це місяць серйозної підготовки, спочатку індивідуально, потім у складі підрозділу, це або взвод, або відділення, взвод, рота, а потім уже виконання бойових за фахом. Якщо ти гранатометник, наприклад, або кулеметник, ти займаєшся чисто своїм фаховим, підготуєшся, стріляєш, учишся, навчаєшся заряджати всю зброю, все готувати її. Тому ніхто не відразу не пошле вас на фронт воювати. Дякую вам за відповідь. І ще одне запитання встигаємо обговорити. Яку зарплату буде отримувати військовий, який щойно прийшов на посаду за рекрутингом, і від чого залежатиме її зростання? Найменша зарплата, яку буде одержувати солдат простий, рядовий, це 21 тисяча гривень. А найбільше там 130 до 130 тисяч, а якщо виконувати бойові завдання на фронті, то 200 тисяч гривень зараз. І ще 70 тисяч держава додавала тим, хто на передній лінії воює. Звичайно, це дуже відповідально і складно, але ну, винагорода достойна. Нагорода, ну, більш-менш вона достойна. Але ви ж знаєте, що ми не знали, що буде держава платити ці гроші, хто добровольцем йшов. В 2014 році отримали там 2900 солдат, командир взвода 3900. Сьогодні така плата, це ну, достойна, звичайно. От чи може людина, яка, до прикладу, не має офіцерського звання, служити у вашій бригаді, його отримати? Якщо так, то якими мають бути для цього підстави? Я наведу приклад своєї практики. Минулого року я був командиром роти, і у мене не було жодного офіцера, окрім замполіта. Він молодий хлопчина, був зі мною, а командирів взводів не було. Я подавав рапорт кілька разів головним молодшим сержантам, щоб присвоїли звання офіцера. Їм присвоїли молодших лейтенантів. І усі, хто мають вищу освіту і прослужив мінімум рік у складі Національної гвардії України, він має право писати рапорт і, можливо, як за згодою йому присвоїть спочатку молодшого лейтенанта, а потім. То це стосується ініціативних людей, які мають певні здобутки, певні досягнення. Ну, я був 35 років старшим лейтенантом і ніколи не мріяв, що я вже там буду капітаном, а я вже сьогодні майор. Тобто, бачите, рости можна вже і в такому віці, як я. Так що
всі, хто має бажання служити, стати офіцером, тим більше. Є перспективи. Будь ласка, перспективи є. І ще одне запитання. От що би ви сказали молодим людям, які вагаються сьогодні вступити, піти до українського війська добровільно і все ж чекають своєї долі за повісткою? Я скажу цим людям, що не треба боятися. Не треба боятися. Ви знаєте, ну, у всі віки, у всі часи в історії України чоловіки захищали свої сім'ї, родини, своїх дітей, там, онуків. Ну, це перше завдання, яке повинен чоловік виконувати. А коли сьогодні така страшна ситуація, війна, неоголошена війна, ну, я думаю, що... Ви знаєте, коли закінчиться війна, і ті, хто не служив і не захищав батьківщину, я думаю, їм буде непросто і на роботу влаштуватись, і поступити в якийсь вуз. Тому що, перш за все, будуть іти люди, які пройшли це горнило війни, побували, воювали, захищали батьківщину. І це насамперед теж для людей. А боятись, ну, зовсім нічого. Ну, як, знаєте, страх у кожної людини є. Ти йдеш на війну. Але треба йти з розумінням, чого ти йдеш туди. Захищати, боротись за честь і незалежність. Дякую вам, пане Вікторе, за ваші рекомендації. Наостанок хочу запропонувати вам бліц. Ви вже знаєте, що це, але цього разу будуть запитання трішки інші. Якби в шахмати, я б не зіграв з вами бліц. Бо одразу програв би. Добре, спробуємо, починаємо. Знаєш, що ви любите футбол, не тільки вболівати, а й грати. Чи вдається зараз от поєднувати службу зі спортом, коли востаннє були на футбольному полі? На футбольному полі востаннє був в кінці травня. Був у відпустці, вдалося мені зіграти зі своїми партнерами старими, з якими ми вже 25 років зустрічаємось. На жаль, на службі зараз я не можу собі дозволити цього, тому що... Зранку до вечора я на службі, а ввечері вже приходиш, вже не до футболу, звичайно, треба трошки родині приділити час. Родині приділити, дитина росте. От, футбольне так. Поле і поле бою. Чи можна тут провести якісь паралелі? Що спільного? Спільного лише одне. Жага до перемоги. Це дійсно важливо. Минулого разу, до речі, коли ми зустрічалися з вами тут у студії, ви говорили про те, що... Перемогу будемо відмічати у вересні, коли діти підуть до школи, сядуть за парти, менше 2 місяців залишається. От які шанси, що ваші прогнози справдяться? Вибачте мене, Оленко, не справдяться ці прогнози, вже зрозуміло. В цьому році війна не закінчиться, на жаль, і з певних причин. Ви знаєте, що півроку Сполучені Штати не надавали нам зброю, не надавали. І, на жаль, це дуже повлияло, бачите, на ситуацію на фронті. Ми відступили з деяких позицій, віддали позиції ворогу, а тепер їх треба відбивати. Ми, бачите, якби не було у нас на півдні таких втрат, я маю на увазі за день, ми тоді за два втратили Херсонську область, Мелітополь, Бердянський, а потім вже і Маріуполь, який був в облозі, і не змогли це втримати з певних причин. Ну, це дуже повлияло. Якби цього не було, ми б на Донбасі вже перемогли. Ми б все-таки вигнали ворога за кордон нашої держави. Це б сталося швидше. І останнє запитання, можливо, трішки з почуттям гумору. От якби ви стали супергероєм, яку б суперсилу для себе обрали? Це таке цікаве запитання. Я б вибрав таку силу, яка б могла захистити усі міста цивільні, населення цивільне і збивати всі ракети, які летять на нашу землю, і захистити. От крилами б накрив би нашу Україну і тримав би. Слухайте, ну про таку суперсилу, напевно, мріє сьогодні кожен українець. Дякую вам за цю розмову, дякую
за те, що нас захищаєте. Віримо в вас, віримо в Національну гвардію України і кожного, хто наближає нашу перемогу. Дякую вам. Слава Україні! Героям слава! Я нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з Віктором Ожогіним, старшим офіцером служби по роботі з особовим складом 31-ї бригади Національної гвардії України. Дякуємо, що нас дивилися. До зустрічі у наступних випусках.